Для того, щоб ввести екологічно чисті продукції, треба, щоб була дійсно зірозрована якась програма і щоб це на державному рівні воно підтримувалося. Побувавши на зустрічах з Юлією Володимирівною, я вважаю, що це саме під силу зробити саме Юлії Володимирівні. По тій причині, що ця людина досить має великий досвід, перш за все. А друге, те, що вона любить свою країну і любить тих людей, з якими вона поруч, з якими вона спілкується, з якими вона живе. І вона дбає про людей, дбає про їхній добробут і дбає про здоров'я. Екологічна чиста продукція – це, перш за все, здоров'я нації, здоров'я нашого майбутнього, здоров'я дітей. Так що саме я вважаю, що з усіх кандидатів в президенти Юлія Володимирівна підсилила це зробити.